У Єгипті пропонують заборонити носити хіджаб у громадських місцях. З такою ініціативою виступають у парламенті. Відмовитися від традиційного мусульманського вбрання, яке повністю закриває обличчя жінки, закликають з міркувань безпеки. За порушення хочуть карати штрафом на 1000 єгипетських фунтів. Це приблизно 56 доларів. Місяць тому схожий закон набув чинності в Алжирі. Ховати обличчя під хіджабом у людних місцях заборонено також у багатьох країнах Європи.